Президент Німеччини взяв під особистий патронат відновлення Чернігівщини. Франк Вальтер Штайнмаєр днями відвідав область і навіть під час повітряної тривоги разом з місцевими жителями півтори години переховувався в укритті. Про візит німецького президента, а також про оперативну ситуацію в області поговоримо з В'ячеславом Чаусом, начальником Чернігівської обласної військово-цивільної адміністрації. Вас вітаю, слава Україні! Героям слава, бажаю здоров'я. І вам. Президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр під час візиту до України, він у вас побував. І от які враження ви побачили на його обличчі, в його емоціях і про що говорили? Востаннє, до того пан Штайнмаєр відвідував Чернігівщину в жовтні минулого року. Це була ще мирна Чернігівщина, і, звісно, зараз пан президент побачив зовсім інші речі, іншу картинку навколо, інших людей, інші емоції. І я хочу вам сказати, що з Чернігівщини пан президент поїхав під глибокими враженнями, тому що, по-перше, він побачив по шляху нашого пересування дуже багато руйнувань, це і будинки, і мости, дороги, підприємства, які просто знищені вщент російськими ракетами і бомбами. Також під час візиту в Корюківці лунала тривога, сирени лунали на всю Корюківку, тому що була якраз ракетна небезпека, і відповідно пан президент більше години знаходився з мешканцями Корюківки в об'єкті укриття. Спілкувався, і наостанок ми відвідали Ягідне, там, де рашисти катували і знущались над людьми, і тримали майже місяць 300 чоловік у підвалі. Він був вражений від того, в яких умовах знаходились люди. Він спілкувався з тими людьми, які там знаходились. І я впевнений, що ті враження і те, що побачив пан Штайнмаєр на Чернігівщині, допоможуть прийняти ще більше рішень на підтримку нашої країни і нашої Чернігівщини. А як в укритті наші українці заспокоювали президента Німеччини? Чи не треба було заспокоювати? Підбадьорювали? Про що говорили взагалі? Пан президент мужня людина, і там були розмови з людьми, які зупиняли російські танки в перші дні російської навали, коли рашисти заходили на територію області. Там спілкувались з тими людьми, які відновлювали підприємства під час окупації Корюківки. Тобто, в принципі, це був такий живий діалог, жива бесіда, і президента точно не потрібно було заспокоювати. Як і корюківчани, які теж мужні. Це ми точно знаємо і це перевірено. Чернігівщина буде відбудовуватися під патронатом президента Німеччини. Поясніть, що це, про що йдеться, чи є вже конкретні пропозиції, чи ви отримали, і про що йдеться? На постійному контакті з послом Федеративної Республіки Німеччини в Україні є допомога від Німеччини. Звісно, вона точкова, вона поки не глобальна на Чернігівщині, але з візитом президента є домовленості, що найближчим часом буде зустріч, ми поговоримо про подальші кроки в допомозі Німеччини Україні і Чернігівщині. В регіоні відкрили вже третє модульне містечко для тих, чиї домівки були зруйновані. А скільком сім'ям вдалося таким чином вже допомогти, і як багато людей ще потребує житла? Дійсно, відкрили три модульних містечка вже, ще три на черзі. Зараз завершуються роботи з їх облаштування, активно над цим працюємо. На жаль, дуже багато родин втратили житло на Чернігівщині. В модульні містечка, в ці, що зараз є, в три, десь ми надали тимчасовий прихисток близько 150 родинам. Ну, тому що там, якщо, наприклад, родина велика, то ми даємо кілька кімнат. І, відповідно, от у нас в перспективі ще три модульних містечка. А в них можна перезимувати і не замерзти? Так, звісно, вони теплі.
знову ж таки, теплі за умови наявності електроенергії. Тому зараз ми ще додатково працюємо над тим, щоб якомога швидше знайти в модульні містечка генератори, які б дозволяли пережити і ті графіки аварійних відключень, які на сьогодні введені, вводяться в області. Допомагають західні волонтери, фонди благодійні саме в цьому питанні? Тому що, наскільки я розумію, це ж не тільки цим модульним містечкам потрібні генератори. Область забезпечена генераторами десь на 70%. Коли я кажу 70%, я кажу, що це генератори у всіх об'єктах критичної інфраструктури, соціальної інфраструктури, у всіх об'єктах укриття. Звісно, в кожен будинок приватний ми не поставимо генератор, але ми маємо забезпечити роботу критичної інфраструктури, пунктів обігріву, якщо це буде потрібно, лікарень і всіх інших закладів першої необхідності. Відповідно, десь забезпечено на 70%. Генератори постійно надходять, допомагають багато міжнародних партнерів. Якщо ми, зокрема, кажемо про модульні містечка, то самі модульні містечка за сприянням Мінрегіону нам надав уряд Польщі. Якщо ми кажемо про їх комплектацію, то і зараз ми продовжуємо комплектувати, в тому числі і за рахунок волонтерів, які нам привозять додаткову техніку. Червоний Хрест таки надав набори першої необхідності всім. Відповідно, це така спільна робота, яка дозволить області пережити зиму. Давайте поговоримо про загрози, про які ми лунають час від часу. Те, що підтягують підрозділи до кордону на території Білорусі, те, що навчання проводяться. На нині що можете сказати, яка ситуація в прикордонних зонах? І цікаво, як люди реагують, наші люди? Ситуація в прикордонних зонах напружена. Чому? Тому що прикордоння Чернігівщини постійно обстрілюється. Ви знаєте, вчора була друга, за моєю пам'яті, з 24 лютого доба тиші на Чернігівському прикордонні. Тобто вчора друга доба, коли прикордоння не обстрілювалося, не було жодного обстрілу. А так, з 24 лютого постійно ведуться обстріли. Тому, звісно, що ситуація на кордоні напружена. З точки зору наявності військ для повторного наступу, дуже важко коментувати схибленого ворога і що він буде робити. Але я точно скажу, що ми готові до повторного наступу у разі такий, якщо такий відбудеться, і ми гідно готові ворога зустрічати на Чернігівщині. А чи готові ви до холодної зими? Як місто підготувалося щодо опалення і у разі обстрілів, які альтернативи ви собі продумали? Теж не все, на жаль, можу говорити з питань міркувань безпеки. Хочу сказати, що на сьогодні ми розглядаємо будь-які сценарії розвитку подій, в тому числі і найгірший сценарій, коли область, в силу обстрілів, інших надзвичайних ситуацій буде в холоді. Звісно, що ми працюємо зараз і розуміємо, і визначили, і укомплектовуємо пункти обігріву, як стаціонарні, не буду казати їх кількість, але скажу, що їх достатньо, так і мобільні, і тут дякую теж нашим міжнародним партнерам і Державній службі надзвичайних ситуацій, яка розуміє можливі наслідки холодної зими і відповідно допомагають нам з мобільними пунктами обігріву. Я вам дякую за те, що вранці до нас доєдналися. Гарного вам тихого дня. І це був Дякую, Вячеслав Чаус, начальник Чернігівської обласної військово-цивільної адміністрації.